Оплески, піднесений настрій, гімн України. Рідні та друзі зустрічають дефлімпійську збірну. Серед 200 учасників – Інна Мажара з 5 медалями. Вона полтавка, двократна чемпіонка України з карате. Їй 24 і вона відстоює честь України на найвищих спортивних аренах світу. Сьогодні день, це мій найщасливіший день у мене сьогодні. Я просто дуже рада, що я повернулася додому з перемогою. Шлях до успіху пролягав через травми, розпач та нерви, пригадує чемпіонка. 15 років їй прооперували коліно. Після 15 років, так казати, кожен рік що-то ми оперуємо, там, де пупочна грижа, де буває зв'язки, де ми лічимо, де ми реабілітацію проходимо, масажі, всякі фізіотерапії, вітаміни, таблетки. Головне, каже, це бажання йти далі. Займатися спортом Інна почала з 8 років. Говорить, довго шукала себе. Спочатку були танці, як хотіла мама. Потім піаніно та бойове мистецтво. Ним майбутня чемпіонка займалася більше 4 років. Коли Інна дізналася, що живе в одному дворі з тренером карате, говорить, довго не роздумувала. Я підійшла до нього, сказала, ну можна я буду вас займатися? Він такий дивиться на мене і говорить, ні, типу, я дівчат не беру. Кажу, чому? Кажу, я ж займаюся на дракон, хожу вже давно, кажу, я ж вмію битися. Кажу, я це не, ну, не дівчачий, я не хочу, щоб ти цим займалася. Я кажу, ну я один раз прийду, подивлюся і більше не прийду. Він, ну добре, приходь. Відтоді Інна Мажара тренується в Миколи Богодистого. Важливу роль зіграв тренер, тому що коли я зайшла в зал, я подивилася, яка в них дисципліна, як спортсмени від 6 років до 40 років, там більше вони його поважають, яка дисципліна в нього була в залі, як вони тренуються, як вони віддаються цьому спорту. Це дуже мене надихнуло. На першому в житті бою чемпіонаті області, говорить, закривала очі від страху. Зараз Інна двічі чемпіонка дефлімпійських ігор. З них вона цьогоріч привезла 2 золоті медалі, 1 срібну та 2 бронзових. Розповідає, пишається тим, що представляла Україну. Найскладніше було на змаганнях – це пережити бій сестри, яка всього кілька років займається карате. Коли билась моя сестра, я дуже затратила на неї дуже багато сили. Чому? Тому що емоції. Я плакала, я переживала дуже до неї, так казати, всіх 5 медалей. Вона в мене 6 медаль. Тому що як вона виграла, настільки було в нас радості, скільки сльози було. Я не думала, що я буду займатися карате, але коли сестра готувалася до Дефлімпійських ігор 2013, вона прийшла додому і сказала, ти будеш займатися, в мене іншого вибору не було. Вдома Інна Мажара, каже, така ж, як і на рингу. Впевнена, цілеспрямована та позитивна. Проблеми слуху не є перешкодою, щоб насолоджуватись життям. Вона досягла, чого хотіла. Вона просто щаслива. Бо коли збірна команда дефлімпійців України повернулася на батьківщину, прямо в аеропорту Інні її наречений зробив пропозицію. Поважний дядько, потужний дядько! Запросив її! І сім'ю можна вміщати, і спорт, ну, це не займає, так казати, багато сили там, то я завжди встигала, ну, діляти время і синові, там, і всім, ну, і рідним, і близьким, і вміщати так само спорт. Нащо сина, ну, я не знаю, то есть, я дивлюся, він у мене такий хлопчик жвавий, зараз йому 3 роки. Я не знаю, я хочу, щоб він так виріс чемпіоном, там то, ну, я йому дам вибір. Інна знічується, коли розповідає про свої здобутки та перемоги, але впевнено говорить про свої плани на майбутнє. В моїй кар'єрі спортивній я планую далі займатися, я планую, так казати, скільки дозволить здоров'я, не одну олімпіаду, може навіть не 2 і не 3. Я тепер не планую так 2 медалі, 3 медалі, там, а звісно 5, тільки 5 золота.